Друзі, адвокат Сергій Гула, 5 порад адвоката, якщо немає на сьогодні чим платити по кредиту. Я думаю, що це сьогодні надзвичайно актуально через ті чи інші форс-мажорні обставини, але також і через неадекватність інколи відсоткової ставки, які дають по МФО, ну по банкам чуть-чуть легше. В будь-якому разі, друзі, чи не найголовніша порада, яка є в цьому аспекті. Пам'ятайте, особливо це колектори використовують. Вам не треба, знаєте, впасти в депресію чи в апатію через цю ситуацію, жити в страху і тому подібне, особливо, коли там лякають до вас, приїдуть, щось опишуть, щось намалюють, вам, на, вам, на вас там кримінальну справу заведуть і тому подібне. Це все треш. Це все дурня. Пам'ятайте це, що вони на це не мають жодних законних прав, тому ніякої кримінальної справи не може бути. А якщо навіть прийдуть, хоча це буває дуже дуже рідко. Звідки приїхали туди, хай і їдуть. Ніхто ви їх, очевидно, не пускайте навіть не те, що до свого дому чи квартири, а навіть на подвір'ї до під'їзду не пускайте. Не мають вони права жодним чином до вас заходити. Вашу власність без вашого запрошення. Це однозначно, знаєте, психологічний аспект і налаштування. Кінець світу не настав через те, що у вас е немає коштів, щоб платити по кредиту. Це очевидно. Такі ситуації бувають, і це, ну, в певній мірі навіть норма в діловому світі, що. Буває, коли настають ті чи інші фінансові проблеми, особливо сьогодні, коли ми говоримо про форс-мажорну обставину карантин, коли люди і компанії не можуть платити по кредиту, тому абсолютно все нормально. Це такі ситуації бувають. Це не означає кінець життя і страшна депресія і апатія. Зовсім ні, друзі. Живіть по суті, як живете. Це така обставина юридична трапилось, що немає коштів. І ви не можете виконувати своїх зобов'язань по договору не через навіть того, що ви не хочете це робити, а через такі ті чи інші обставини особистого чи економічного життя. Тому, друзі, це найголовніша порада. Але щодо цих п'ять основних парад. Перше, повідомляйте про це і повідомляйте про це банк чи МФО. Письмо. Обов'язково робіть це все письмово. Причому я це роб, рекомендую робити цінним з описом, щоб у вас був доказ. Тому що навіть якщо вони підуть до суду, ви чітко можете зазначити, що слухайте, я зазначала, повідомляла, що відповідно. Мене настали відповідні обставини, коли я не можу платити коштів. Коли повідомляли, наступна друга порада: вимагайте кредитних канікул, а також зменшення місячного платежу. Тобто, коли вони побачили, що ви, відповідно, не можете платити. Ви, ви також, коли повідомили про це, ви просите перше е відтермінувати, тобто так звані, назначити кредитні канікули, а також зменшити розмір платежу, щоб вам було легше платити. І чи не найголовніше, що треба попросити, щоб не були застосовані жодного пеня і штрафні санкції? Для чого потрібно повідомляти? Тому що розумієте, коли ви не повідомляєте, автоматично включаються е штрафні санкції. Тому щоб е, оцього уникнути. Ви маєте право повідомити і зазначити в цьому повідомленні в офіційному заяві, що ви відповідно просите не застосовувати відповідних штрафних санкцій. До речі, якщо зразки документів щодо повідомлення МФО чи банків потрібно, я кидаю емейл. І ви, будь ласка, мені пишіть на емели як приватну консультацію. Вам можу надати також відповідні і зразки документів до банків чи МФО. Наступне третя порада. Гамуйте всяке безчинство, Мо що, знаєте, те, що мені часто говорять, я чув це від МФО, що вони от таким безчинством дуже часто займаються телефонними погрозами, хамствами, порноколажами і тому подібне. Друзі, пам'ятайте, що це не тільки незаконно. А це якщо порно колажі розсилають це взагалі кримінальна відповідальність для тих, хто займається цією діяльністю, тому ви чітко зазначите, що це карається кримінальним злочином. Це карається кримінальною відповідальністю, тобто посадкою в тюрму. Тому це знайте, але в будь-якому разі не дозволяйте жодного хамства, те, що я чув, знаєте, з боку МФО, але це вже зараз і переходить до банків, що є деякі банки, які також працівники банки дозволяють собі відповідна Хамства. Як тільки ви чуєте про якесь хамство, або одразу скажіть, стоп, шановний, я тобі не дозволяю, чи, не, чи жінка, якщо я тобі не дозволяю, жодним, шановна, шановний, чи не шановний, не шановний, жо застосовувати будь-які негативні слова чи характеристики щодо мене чи моєї сім'ї. Не маєш на це права. Якщо ви хочете конструктивно вирішити це питання, будь ласка. В межах вічливості, в межах адекватності прошу спілкуватися. Якщо починається оцей, як я зваю, називаю тер, телефонний тероризм, просто або блокуйте цей телефонний тероризм, бачите, що скоріш за все, що це колектори Телефонуй, блокуйте. Або чуєте, що це колектори і починається, як я кажу, гон, трешовий гон. От також беріть зразу, виключайте і блокуйте, тому що так очевидно справи не вирішують. І вони прекрасно знають, що офіційним способом вирішення таких проблем є виключно письмове врегулювання. Тобто вони надсилають вам пропозиції, ви надсилаєте відповідь, або ви їм надсилаєте пропозиції, вони вам надсилають відповідь. Це дуже важливо, тому що це що написано на бланку. Відповідного банку чи МФО, це є доказом, воно може слугувати відповідним доказом у суді. Тому обов'язково про це пам'ятайте, що ніхто вам не має права вимагати і душу витрісати, і там дзвонити вам по вихідним, по ночам, пора скоро рано, і тому ранку, і тому подібне, друзі. Тому це все пам'ятайте, це повністю ігноруйте. Наступне порада, четверта, яку я надаю. У разі відновлення сплати платежів, пам'ятайте, ви повинні отримати адекватний розрахунок заборгованості, що відбулося, чи не нарахували вас ці всі пені та штрафні санкції, а також чи не збільшилась чомусь сума. От, тому, перш ніж платити, очевидно, дізнайтеся. Відповідно, чи не відбулася така зміна незаконна. А також, якщо ви погодилися на зменшення платежу чи відтермінування відповідного боргу, ви обов'язково повинні заключити додаткову угоду. Це важлива порада. Пам'ятайте про це, що просто так листом чи на словах, що ми дійсно вам зменшили платіж, будь ласка, платіть стільки, воно не йде. Ні в які ворота, розумієте, юридичні. Обов'язково ви вимагаєте підписання нового додаткової угоди до основної угоди. А якщо угоди взагалі немає з МФО, то по суті ви повинні віддати тільки те, що ви брали. Тому що кредитна угода тільки може передбачати питання на рахування штрафних санкцій, нарахування пені і що найважливіше, нарахування відсотків. Якщо договору не було, то по суті це є позика. Скільки взяв, стільки віддав. Крапка. Це не є кредитом. Не треба. Підмінювати відповідні поняття. Тому обов'язково це пам'ятайте, що маєте юридично це все оформити. І чи не найголовніша ось ця порада, коли ви сплачуєте відповідний договір, обов'язково слідкуйте за зменшенням вашої заборгованості. Тому що, знаєте, інколи людина, оце дуже часто э, схоже на красивий біг. Людина платить, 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 платить. А борг не зменшується, тому я рекомендую кожного разу от брати ось таке підтвердження. До речі, коли сплачуєте, обов'язково вказуєте призначення платежу, що погашення кредиту по такому-то такому договору, щоб чітко сказали, що ви саме за кредит платили, а не комусь на якусь карточку приват, якомусь взагалі колектору незрозумілому. Щоб вас не що в тому ж мене такі теж ситуації були, коли людина платила, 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 а виявили, що вона взагалі не платила по кредиту, а комусь благочинністю цього займалася. тому що ви не попадали на такі речі. Також дуже важливо, пам'ятайте, друзі, що сьогодні ви маєте право ставити питання внаслідок форс-мажорних обставин щодо скасування чи реструктуризації боргу. Піднімайте це питання. Особливо письмово надсилайте відповідні письмові зразки, якщо необхідний відповідний письмовий зразок такої заяви також, пишіть мені. Тому що форс-мажорні обставини чітко передбачають, що ви маєте відповідну тут чи іншу скучку. Скрутну ситуацію, яка за собою тягне не тільки відтермінування, наприклад, платежів, не тільки зменшення, наприклад, розміру платежів, але також через складні ситуації ви можете ставити питання про реструктуризацію, тобто зменшення боргу, або його списання за якийсь конкретний Період. В будь-якому разі, друзі, дуже важливо пам'ятати, що ви партнери, немає позиції Я начальник ти дурак. Ні. Ви партнери, навіть якщо ви щось заборгували комусь, але ви рівноправні партнери. І ніхто не має права е, знущатися на вам, над вами. Тому з чого починав, з тим і закінчуй, друзі. Не дозволяйте. Ніякого психологічного насильства чи знущання над вами. Розумієте? Саме так дуже часто, нечесно, відповідно, вибивають, як я кажу, кошти. Тому як тільки ви бачите ось цей трешовий гон, обов'язково припиняйте на корні це. В будь-якому разі, друзі, при необхідності консультацій чи відповідних заяв, пишіть мені на емейл, e кидай під відео адвокат Сергій Гула.